ефірі Радіо Еммануїл розпочинається програма «Світлі гості» на Світлому радіо. Це час, коли наші гості ділитимуться з вами своєю життєвою історією, досвідом та переживаннями, свідчитимуть про великі справи і чудеса Божі. Вітаємо усіх радіослухачів і тих людей, що будуть дивитися це інтерв'ю на нашому каналі в Ютубі, на сайті. Ті, що будуть дивитися, ті, що дивитимуться, вони побачать більше, тому що у нас сьогодні унікальні по-своєму гості, і вони навіть, я не знаю, як це сказати, інсталяцію чи презентацію таку зробили приємно, незвично для глядачів нашого каналу. Ми сьогодні вітаємо Олега і Тетяну Чехарівських. Олеже і Тетяна, здрастуйте. Доброго дня. Христос рождається. Славімо Його. Скажіть, ви спеціально прибули до столиці на Світле радіо? Чи у вас будуть ще якісь тут справи, зустрічі в Києві? Ні, ми спеціально приїхали, так, щоб побувати на вашому радіо і поспілкуватися з вами і з радіослухачами. Так. Дякуємо. А як ви дізналися про Світле радіо? Ви нас колись чули? Ми живемо у Львові, і ми маємо близьку дотичність до УКУ і познайомилися з вашою співпрацівницею в УКУ. Вона вже тут не працює, бо ми телефонували до неї, то вона дала номер вже іншої пані. Так, друзі, УКУ – це Український католицький університет, може хтось не в курсі. Я тут буду трохи все розшифровувати сьогодні. І Олег і Тетяно, ви дотичні до створення і роботи, або навіть служіння, можна так сказати, музея Блаженного Василя Величковського. Це квартира-музей, так? Будинок-музей. От я думаю, що сьогодні найбільше хотілося б розпитати про ця Василя, про його життя і служіння, і про те, чому ви, власне, робите те, що робите, популяризуєте, розповідаєте про нього і на Львівщині, і далеко за її межами, як я зрозумів. Таку свою місійну працю ми розпочали приблизно 4 роки тому. І це така дуже цікава історія. Олег, може, скаже свою версію, я скажу свої такі внутрішні переживання. Скажу, що часто вважаю себе християнкою, ходжу до церкви. І буває так, що інколи ти приходиш і є чимось незадоволений, обурений, то тобі було погано чути проповідь, то людей було забагато, то холодно було. І я одного разу прийшла додому і знову чимось таким незадоволеним ділюся. А Олег до мене каже, що ж ти за людина така, чому ти така злобна жінка, невже нема ніякої радості? І я собі потім почала думати, насправді, ніби моя церква така, яка є. А що я зробила для того, щоб ця церква була кращою? І мені здається, що в той момент, коли ти допускаєш якісь такі думки, Господь тобі дає можливість зробити щось. Якщо ти маєш бажання щось зробити, прошу тобі можливості, роби. Бачиш проблему, то вирішуй, так? Так. Тобто, і це якийсь такий, і це був наш шлях, це був початок, що ми прийшли, власне, до того, чим ми займаємося на сьогодні, розповсюджуємо набожність до Блаженного Василя Величковського, який є новомучеником нашої греко-католицької церкви і був проголошений у 2001 році під час приїзду папи святого вже на сьогоднішній день Івана Павла II до України. Ти, може, Олеже, хочеш сказати свою версію? Я якраз закінчував Український католицький університет, і мені потелефонували оці редемтористи, то є оці монахи, потелефонували і запропонували нам поширювати набожність, зайнятися такою місійною працею, говорити про блаженного якраз Василія Величковського. Так ми розпочинали свою, я так називаю, місію. Ми їздимо по всій Україні, також бували за кордоном з презентаціями про його життєвий шлях, бо не тільки він велику роль відіграв у церкві, він також був патріотом України. Ми пізніше будемо розказувати, він був в січових стрільцях також, ще до свого духовного такого, до священичого стану. Так, знову ж таки, маленький такий лікбез, раптом хтось не знає, редемптористи від латинського редемптор, відкупитель. Це згромадження або чин найсвятішого Ізбавителя. Він заснований ще у 18 столітті, у 1732 року.
вчителем церкви, католицької церкви Альфонсом Лігуорі в Неаполі. І у них є гасло, девіз «Велика у нього», тобто у Господа Бога, «Велике у нього відкуплення». Це Псалом 129. Через те редемптористи, redemption, так, англійською. І Василь Величковський, він був редемптористом, Так. він до цього чину належав. А чим вам особисто близький Василь Величківський? Чим він, може ви про нього щось знаєте цікаве? Якою він був людиною? Чим він так запам'ятався людям, львів'янам і загалом в Українській греко-католицькій церкві? Важливо, певно, згадати про те, що він відіграв важливу дуже роль під час підпілля греко-католицької церкви, тому що він спершу був підпільним священником, згодом він був потай висвячений Йосипом Сліпим у готельному номері в Москві на єпископа. І також він був намісником Йосипа Сліпого, був місцеблюстителем. І відіграв дуже таку важливу роль у підпіллі церкви, він її провадив, він, тримав цей вогонь, зберігав це багаття, щоб не втратили люди віру і зберегли свою духовність. І він був дуже таким ревним священнослужителем, і він 10 років був на засланні у Воркуті. Згодом також було його друге ув'язнення. Він був 3 роки в тюрмі психлікарні в Комунарську, де над ним знущалися, йому в організм вводили хімічні ін'єкції, які поступово збільшували його серце, руйнували нервову систему. І також через його тіло пропускали електричний струм, але він залишився нескореним. Попри те все, радянська влада, вона потім його виганяє за межі Радянського Союзу, і своє життя він закінчує у Канаді, де він є і похований в місті Вінніпегу. І на сьогоднішній день ми знаємо вже сьогодні, що його мощі є нетлінними. Коли святий папа Іван Павло II приїжджав до України і приголосив Василя Величковського, також інших новомучеників блаженними, то відбулося перенесення і перепоховання мощей з цвинтаря до храму. І, власне, коли відкрили гріб, то побачили, що тіло блаженного Василя Величковського, воно залишилося вповні, таким, яким було під час поховання 29 років тому назад. Тобто його мощі є нетлінними. І я думаю, що всі ми розуміємо, що це є однією з таких ознак святості, про яку нам говорить сам Господь. І ця постать, вона є важливою також, зокрема, для нас. Певно, зізнаюся щиро, до того часу, коли ми почали займатися поширенням цієї місії, ми не знали, він не був нам такий близький, ми не знали його так близько. А коли ми почали проголошувати цю набожність, ми тепер розуміємо, як каже наш старший син, що це і наш Величковський. Це така дуже велика правда. Він є покровителем нашої родини, нашої сім'ї, і ми часто до нього молимося, просимо про заступництво. Наші діти хворіють, також просимо про оздоровлення. І дуже тішимося з того, що він є таким нашим приятелем. Василь Величковський був одним з канонізованих новомучеників Української греко-католицької церкви. Там було 28 таких людей. Я, до речі, не знав про Комунарський, я просто десь читав, що це була в'язниця. Виявляється, це було не просто... На тодішній час це була найстрогіша в'язниця, ніби тюрма психлікарня та Радянського Союзу. Просто в мене було питання таке суто технічне, я не зовсім обізнаний в термінах. Василя Величковського вважають священномучеником, але, як правило, у мене було таке уявлення, що священномученик – це священник, тобто людина, яка була висвячена на священницький сан і яка мученицьки закінчила своє життя. Але потім я читаю Канада, 73-й рік, і думаю, що ж могли з людиною зробити в Канаді в 73-му році. А йдеться про те, що у нього життя було мученицьким, так? Тобто, що він пройшов через... таке... І також священномученики – це не обов'язково є священники, тому що ми знаємо, що серед цих 28 є мирянин. Так. Але тут цікаво також згадати про це, що я збився з думки. Гаразд. Тоді давайте, можливо, повернемося. Можливо, ви трохи розкажете те, що ви знаєте, те, що розповідають в музеї-квартирі Василя Величковського про період підпілля. Він почався зразу після Другої світової війни, наскільки я пам'ятаю. Після Псевдособору. 46-й рік, так? І з того часу, там можна сказати, сотні тисяч, напевно,
греко-католиків пройшли через катівні, через в'язниці, через заслання, так, через свою віру, те, що вони хотіли вірити, і так, як вони це розуміли. На псевдособорі, хто не хотів підписувати православ'я, що це означало? Що той, хто не хотів співпрацювати з тодішньою владою, Радянським Союзом, це не означало, що тільки греко-католики не хотіли, то також і багато православних священників, і протестантських пасторів, і інших релігій, які не хотіли співпрацювати з тодішнім режимом, їх всіх відправляли в Сибір. Ну, з православними священниками раніше почалося. Там в 29-му році, здається, вже це Сергіанська відбулося це поділення, але ми не будемо в це заглиблюватись. А от саме в Західній Україні, в Україні, це от 46-й рік, так? Я хочу нагадати, що наші гості Олег і Тетяна Чехарівські, вони представляють, вони розповідають про життя і служіння блаженного Василя Величковського, і є у Львові, та вже, мабуть, років із 7, так, чи більше? 10 років. 10 років. Тобто в 2007-му, да, відкрився цей музей, так, музей був відтворений. В цій квартирі, в цьому помешканні дуже багато різних подій сталося, так? Там, і я так розумію, була підпільна церква, і навіть висвячували на священиків потаємно там, так? Служили літургії, напевно. Це було так, коли як священник, як отець Василій перебував 10 років на Воркуті в Сибіру. Після звільнення він приїжджає, як він сам говорить, в своїх спогадах до рідного Львова. І в скорому часі сестри-монахині підпільної церкви йому шукають квартиру в центрі міста, де він замешкає разом з братом Іринеєм, монахом, редемтористом також, в цій квартирі на другому поверсі. І в цій квартирі отець священодіяв кожного дня. Він відправляв літургії, приймав до себе людей на духовні розмови, на сповіді. І також в цій квартирі складали свої обіти монахи, монахині. І вже пізніше, як єпископ, він висвячував, тут висвятив понад 40 священників. І 1946 року, 54-го року висвятив отця Володимира Стернюка на владику. 64-му році, так. А коли його відправляють до Канади? До Комунарська другий раз. Перший раз його арештували, це є такий Маріїнський календарець, який він видав кишеньковий, то на 10 років Воркути. А другий раз його арештували за рукопис цієї книжки «Історія чудотворної Мати Божої неустанної помочі». І за цю книжку його арештовують і відправляють в Комунарськ на 3 роки. Ну, статті були, що він проти радянської влади щось, так? Так. Ну так, звичайно, йому закидали, наприклад, щодо першого ув'язнення в цьому маріїнському виданні, календарці, він пише коротку промову і молитву до Матері Божої, де він дякує, що Богородиця захистила наш народ, як він каже, від червоної ворожої неволі і безбожної орди. Йому закидають антирадянську пропаганду, і за ці слова йому взагалі призначають найвищу міру покарання – розстріл. Але згодом цей вирок був замінений на 10 років заслання у Воркуті. Чому Василь Величковський називає своїм рідним містом Львів? Адже він народився у Станіславові, Івано-Франківську сучасному. Я думаю, що місто було йому близьке по духу. Він тут утвердився, він тут прийшов до монастиря, тут були його такі перші духовні кроки, мабуть. Я думаю, тому воно є йому таке близьке. Я так припускаю, це особисто моя думка. Тому що, власне, до монастиря, до Львова, то привела його тітка. І він навіть не здогадувався, куди вона його веде. Це взагалі така цікава історія про його покликання щодо чернечого стану, тому що тітка його була монахинею, василянкою, і вона в такий особливий спосіб каже, що я там маю якісь справи до отців редемтористів, і просила, щоб молодий диякон, який вже на той час навчався в семінарії Василій, її супроводжував. І, звичайно, що він погодився, поки тітка полагоджувала свої справи, він її чекав на монастирському подвір'ї і каже, що абсолютно ні про що не здогадувався і не підозрював. І згодом до нього вийшов настоятель і сказав, що ми вас приймаємо до монастиря. І він каже, що він був дуже здивований. Але також каже про те, що він не обурювався, не заперечував, він промовчав, і він покірно приймає це покликання
і, власне, вступає до монастиря отців редемтористів. І тому я думаю, що Львів, власне, такий особливий для нього. Я щось згадав таку прислів'я «без мене женілі». Це хлопець і не знав, яка в нього буде доля. Та, тим більше, він у них така традиційно священицька сім'я, так? Там щось кількасот років, здається, навіть. Його діди і прадіди. Його тато, дідо до 300 років, що сягав рід священичий до часів Козаччини. Але це православні, а потім греко-католицькі, унійські священники, вони ж, в принципі, більшість з них була одружена, це не як, не було ж целібату, так? Тобто і він міг. Так. Міг вибрати, так, але вагався, а потім пішов до монастиря. І ще також цікава така річ, що коли помер його батько, після смерті батька його мати вступає до монастиря, сестер Васильянок. І її донька була настоятелькою в неї. Як апостол Павло казав, що вдовиця може вийти заміж, але блаженніше, якщо залишиться так. І, до речі, здається, в посланні до євреїв написано, що споглядайте на життя ваших наставників, пам'ятаючи їхній кінець, наслідуйте їхній вірі. От сьогодні мені здається, що це може бути вдалим таким лейтмотивом нашої розмови. Людина йде, але вона залишає свій слід, залишає пам'ять про себе. І якщо це світла пам'ять, то це достойно того, щоб згадувати. І це нас заохочує наслідувати найкращим якимось взірцям способу життя. Я завжди, знаєте, люблю говорити про те, що блаженні наші мученики, які померли за віру, то ми їм повинні завдячувати, тому що вони віддали своє життя, щоб ми сьогодні мали майбутнє, мали церкву, цю живу церкву, живу віру. І на нас лежить велика місія зараз передати наступним поколінням цю віру, яку вони передали нам. Так, кожен з них зробив свою лепту в те, щоб оця радянська пропаганда не справдилась, тому що обіцяли там останнього віруючого в клітці показати до якогось там року, але не так-то легко вже з серця і з свідомості людини витерти оце відчуття, що є творець. А наші гості Олег і Тетяна Чехарівські, я хочу нагадати, вони не з порожніми руками, вони привезли такі сюрпризи, призи, це книги, і всі ці книги, вони пов'язані з Василем Величковським. Це життєві спомини блаженного священномученика Василя Всеволода Величковського, і це також книги про нього. Авторка Ксенія Кавац «Арешт та ув'язнення владики Василя Величковського», 1945-55 рік. І книга, власне, автором якої є блажений Василь Величковський, і за яку він був ув'язнений вдруге. Угу. Історія чудотворної ікони Матері Божої неустанної помочі. Отже, якщо когось цікавить, вони готові вам ці книжки презентувати через Світле Радіо. Якщо ви зателефонуєте, або поставите якесь цікаве запитання гостям, або просто поблагословите їх, подякуєте, скажете добре слово, тоді ми вам, власне, ці книги надішлемо. А про роботу цієї квартири музею хотів запитати. Нові виклики з часом з'являються, коли це сучасні, наприклад, бібліотеки, я знаю, вони постійно, якщо це просто бібліотека, вона не працює, люди просто не прийдуть, всі сидять в інтернеті. Якщо ж вони якимось культурним осередком стають, то є шанс продовжувати жити. Так само і з музеями, в принципі. Тобто має постійно вирувати якесь культурне життя. От як виживає музей-квартира Василя Величковського у Львові? Тут варто сказати, що, власне, рух якийсь такий розпочався більше, коли почали відбуватися такі презентації поза межами музею, коли ми почали виїжджати, десь про це голосити на радіо, телебаченні, можливо, в якихось періодичних виданнях. Бо коли були тільки екскурсії у цьому музеї, воно якось так не до кінця функціонувало. Люди, які знали, вони приходили і були такі постійні, знаєте, відвідувачі. А з часом ми хотіли якось розширити цей кругозір і хотіли людям показати, взагалі повернути їх, певно, до джерел, до історичних джерел, тому що квартира, що
квартира сама по собі вже є музеєм, тому що тут є абсолютно збережений побут, такий, який був за часів проживання отця, а згодом і владики Василя Величковського, також брата Іринея. Там немає тільки ліжка брата Іринея, а побут є абсолютно збереженим. Це така, знаєте, унікальна можливість, тому що тут це є колишня підпільна церква, згодом це є колишня катедра і підпільна. І це така добра можливість прийти і перейнятися духом цієї підпільної церкви. Завжди можна прийти, помолитися, тому що в музеї є частичка мощей блаженного Василя Величковського. Є багато атрибутики, зокрема літератури, яку можна придбати. І то насправді, знаєте, хто так зацікавлений в цьому, коли ти приїжджаєш на парафію, коли ти голосиш про блаженного, зазвичай люди, вони зворушуються, вони стають вдячними таким постатям, як блажений Василь Величковський, як інші новомученики, тому що тоді всі усвідомлюють, що церква – це не просто дар. Ми сьогодні маємо відкриті двері, маємо можливість спілкуватися зі священнослужителями, питатися якоїсь поради. Був час, коли цього всього не було. І людина, яка йшла на ту квартиру, вона ризикувала, в принципі. Так само, звичайно. І це така добра можливість, знаєте, прийти і застановитися. Що я маю сьогодні? Що було колись? І чим я завдячую цій людині? І ми так дуже хотіли би, щоб це було на якомусь такому іншому рівні. Ми не можемо сказати, що ми маємо підтримку якусь від держави. Ні, тобто не маємо нічого, якось так власними зусиллями, власним коштом. Також варто згадати також про те, що мощі блаженного Василя Величковського, вони перебувають у Канаді, вони там залишаться. І, власне, оці редемтористи, які є у Канаді, вони так дуже багато долучаються до того, щоб ця квартира жила, щоб ім'я ширилося. Вони хочуть, щоб це не було тільки у Канаді, бо у Канаді його насправді дуже багато знають. Угу. І, власне, оці редемтористи з Канади, зокрема отець Іван Сінчук, він так дуже багато вкладає у цей музей, щоб він жив. За життя Василя Величковського цей музей, в принципі, був підпільною церквою, а сьогодні там відбуваються служби, чи вже немає в цьому потреби, тому що мені здається, що все ж таки більшість людей туди приходять релігійні, побожні люди, які і так і сприймають це місце. Цікаво також згадати за життя, ви сказали, за життя владики відбувалося. Є ще сестра-монахиня, яка живе і ходила до нього на такі духовні розмови 4 роки. Мав владика її духовний такий провід сестри-монахині підпільної. І вона розказує, що за цією квартирою стежила тодішня радянська влада, в якийсь спосіб в сусіда встановлювали в квартирі прослуховуючі апарати. Сусід був євреєм, і він був дуже доброю людиною. І все, коли щось таке відбувалося, наставляли там слухові апарати, то він приходив до квартири отця чи владики, буцімто щось позичати, цукру чи солі, і завжди показував, що їх прослухають на вухо. І тоді вже як хтось до отця заходив ззовні людей, то він завжди казав тихіше, бо нас прослухають. Але богослуження на той час проводилися, знаємо, що відбувалися потай. На сьогоднішній день ми вже таких богослужень не проводиться, тому що ми маємо відкриті церкви, ми маємо зрештою церкви, в яких перебуває частичка мощей блаженного Василя Величковського, маємо написані ікони, та завжди можемо прийти. Але власне, так дуже символічно в червні місяці, коли є День новомучеників нашої греко-католицької церкви, також організовуємо інколи День відкритих дверей в нашому музеї. Тоді відбуваються богослуження, тоді є акафіст чи молебень до блаженного Василя Величковського, молитви на оздоровлення, також помазання оливою, свяченою на мощах блаженного Василя Величковського. Добре, я хочу нагадати, що у нас в гостях Олег і Тетяна Чехарівські, і я хотів би наостанок трохи вас розпитати, як ви прийшли до віри? Взагалі, чим ви займаєтесь? Людям же цікаво, хто у нас був. От Олег сказав, що Тетяна журналіст, так? Тетяна робить вигляд, що не зовсім. Тетяна не практикуючий журналіст, знаєте. На декретній відпустці. Так. Я взагалі, певно, прийшла до віри, будучи студенткою. Я не заперечую, з батьками я ходила до церкви, але якийсь такий свідомий крок і свідоме рішення, це було, власне, в студентські роки. Я є родом з Тернопільщини, але коли приїхала до Львова, і здавалося б, є можливість, роби, що хочеш, ти молода особа,
ніхто тебе не контролює, ти ні під чиїм пильним оком не є. І, власне, десь на 4-му курсі ми так жили поруч з храмом отців редемтористів. Ми так почали з моєю подругою, тепер вже на сьогоднішній день кумою, ходити на літургії. І це, власне, оці редемтористи, вони так дуже, знаєте, дали моєму серцю таку духовну поживу. І в той час я вважаю, що, власне, я так свідомо і глибоко навернулася. Час, коли я прийшла до Бога. А журналістом я не є, я є дружиною, мамою в декретній відпустці, мамою 4 дітей. І також працювала я не за освітою по завершенні навчання, я працювала за покликанням свого серця. Ми разом познайомилися також в такій громадській організації «Ляж Ковчег», що працює з людьми з особливими потребами, з розумовою та фізичною неповносправністю. Це у Львові? Так. Є така Так. теж, так? Тому що я знаю, що десь є в Європі Так. такі осередки. Засновником є француз Жан Ваньє, про якого ви, можливо, чули, так? Чули, так. Так, і це в нас, власне, у Львові є такий перший ляж, і взагалі є такий перший будинок на пострадянському просторі, де люди з особливими потребами можуть проживати з молодими асистентами. Отже, ви там зустрілися з Олегом, так? Так. До сьогоднішнього дня Олег там працює, а я просто є у декретній відпустці, але так дуже спільнота мені близька по духу, і я дуже тішуся, що я маю можливість бути при цій спільноті, що я є приналежна до неї, що наші діти при ній зростають. Угу. Тому що Таня є там волонтером зараз. в будиночку. Кожен, вже як на то зайшла мова, то ми стараємося, знаєте, не втрачати контакту, попри те все. Я кажу, що це така моя особиста потреба, внутрішня, бути близько цієї спільноти, бути близько людей з особливими потребами, тому що вони дають багато мені, не я даю. І ми стараємося кожного тижня, раз на тиждень приїжджати до будинку в Ітанії, де проживають люди з особливими потребами, і допомагати готувати вечерю. Угу. А як взагалі це функціонує? Тому що, ну, от, наприклад, в радянські часи більшість людей таких дітей лишали, їх умовляли лишати таких дітей в пологовому будинку, потім у них була своя доля, там інтернати, якісь спеціалізовані заклади. Сьогодні все більше людей лишають дітей, будь-яку дитину, тому що це наша дитина, ми будемо її любити, приймати, тобто вони в сім'ях. А як такі люди потрапляють, в якому віці, або в такі центри? Тобто у них вже мають бути або батьки, або держава має ними опікуватися. А тут я так розумію, що це церква. Тобто як все це узгоджується? Зараз дуже багато є реабілітаційних центрів, і коли зараз техніка доходить до того, що повідомляють лікарі, що в лоні матері вже народжується неповносправна дитина, і тоді вже батьки звертаються в ці реабілітаційні центри, де їм надають консультацію, пораду добру спеціалісти, і тоді вони вже мають від самого дитинства, народження, мають добру консультацію, мають добрий супровід такий. Та саме наша організація, спільнота, вона займається вже дорослими від 18 років, тільки розумовою неповносправністю, з людьми з розумовою неповносправністю. Тобто вони там і проживають постійно, так? Ні. Чи вони приходять туди, приходять. щоб мати спілкування? Я думаю, що то треба побувати, так? побувати або іншу програму записати на окрему програму. Це дуже пробачте, багато. мені просто стало цікаво. Це дуже багато про що говорити. Це служіння вас звело до купочки. Так. У нас є у Львові 4 майстерні і 5-та є денна програма, де люди з розумовою неповносправністю приходять, працюють, звичайний робочий день мають, на ніч ідуть додому. Будиночок, той, що в нас є підтриманого проживання, це ми людей з особливими потребами називаємо друзями, тому що вони є наші друзі. І друзі там проживають, вчаться самостійного життя тиждень, 2 тижні, і вони можуть собі попробувати так відпочити від батьків, батьки трохи від дітей, знаєте, і навчитися самостійного життя. І цей будинок дуже багато плодів гарних приносить, так. Слава Богу. Час нашої програми вже добігає свого кінця. Ви вже вибачаєте, що я так по всіх темах, тому що коли наступного разу ви приїдете до Києва, треба вже про все розпитати. Я хочу нагадати нашим радіослухачам, що Олег і Тетяна Чехарівські були в студії Світлого Радіо, і, як бачите, вони
багато до чого дотичні. Сьогодні ми говорили про життя і служіння блаженного Василя Величковського, про його квартиру-музей, і от трохи торкнулися на сам кінець такого служіння, як Лярш Ковчег. Так. Дякую, Олеже, дякую, Тетяно. Кілька книг, я думаю, все-таки залишиться на Світлому радіо для тих радіослухачів, які не встигли або просто хвилювалися і не зателефонували, які зателефонують після інтерв'ю і скажуть добре слово про наших гостей. Тільки за добре слово буде книжка. В часі в такому різдвяної, знаєте, містерії, то може бути добра книжка всім, хто побажає. Боже благословінь вам.